Всім привіт! В минулому відео я вам показував, як я роблю літню стрижку своїх кущів лохини. Я вже свої кущики попідстригав, зараз вам їх покажу. І в цьому відео хочу розказати, які плюси і переваги в такої операції саме влітку. Тому що більшість людей стрижуть кущі свої взимку або навесні. Я цю операцію проводжу двічі. Тобто зараз забираю основну масу цього всього непотребу, який є на лохині, непотрібних гілок. А весною вже буду проводити таку контрольну обрізку, буду бачити, що як перезимувало, що потрібно забрати. Ну, там вже буде менше роботи по стрижці. Взагалі я дуже люблю проводити стрижку, це така найкраще, що мені подобається у вирощуванні, особливо лохини. Тому що лохину можна стригти цілий рік, вона добре переносить стрижку, і це, звичайно, плюс. Так, я вже не міг дочекатися, коли зберу урожай, от це сорт Дюк, і провести обрізку, тому що були кущі вже такі негарні, захаращені, багато було цих кучерявих гілок, на яких був урожай. Ми їх всіх прибрали, забрали все лишнє з рослини. Вона в нас ось зараз так виглядають кущики. Вже стали більш такі гарні, лишилися тільки хороші такі пагони, на яких буде урожай в наступному році. Так, які плюси? Значить, звичайно, це плюс для лохини. Тому що ми вивільнили її від всього непотрібного, і вона тепер свою енергію буде використовувати тільки на ті гілки, які нам потрібні. Тобто, для чого тримати на рослині те, що і так буде видалятися взимку. Це зрозуміло, тому що і вологу воно забирало, і енергію в рослини, так як зараз дуже спекотна погода. Ми зменшили зелену масу рослини, відповідно, буде менше випаровуватися вологи. Це теж дуже суттєво, так як у мене кущі в контейнерах, потрібно багато дуже їх поливати, і води буде йти трохи менше. Ну, не те, що менше, поливати я буду так само, але результат від цього поливу буде набагато кращий. Минулими роками я вже проводив літню обрізку, і на тих кущах, на яких я її проводив, ягода була набагато краща, крупніша. І це також, звичайно, у нас буде плюс по лохині, тому що краще мати більшу ягоду, всі люблять велику, смачну ягоду, ніж дрібну. Зараз, після обрізки, буде ще хвиля, або навіть дві хвилі росту молодих пагонів. Але вже вони будуть ось такі потужні, на яких буде гарний урожай в наступному році. Це також плюс. Тобто ми даємо поштовх рослині для того, щоб вона дала ще більше гарних приростів. Зараз я вже буду ще робити осіннє підживлення. І також ці мікроелементи, які даються, вони би частина з них йшла на непотрібні нам гілки, тобто все ж таки вони би забирали ще частину енергії. Плюс, звичайно, це є плюс. І от були кущі такі зарослі сильно, ми їх це все непотрібне забрали, вони тепер гарні, добре провітрюються, тобто менша вірогідність, що буде якесь захворювання, або тобто, різні грибки. От зараз почнеться, наприклад, якийсь тиждень, будуть падати дощі. Якщо кущі багато гілок, він погано провітрюється, відповідно, може початися якесь захворювання. Ось це такі переваги літньої стрижки. Я бачу багато відео, як це проводять і ті, хто вирощує лохину
великих масштабах. Здебільшого це роблять в таких тепліших країнах і стрижуть там навіть дуже сильно. Ось є в мене відео на каналі, де проводять стрижку взагалі таким кущурізом. Збирають повністю верх рослини і вона потім на молодих пагонах вже закладає хороший урожай. Ось бачимо ми кущі, які не стрижені. Дивіться, як тут багато гілок, багато порослі. Звичайно, я буду її вже стригти після того, як зберу урожай. Це пізніший сорт, тому стрижку його я ще не проводжу. Ось. Тому, як бачите, є багато переваг літньої стрижки. Можете і спробувати також в себе це зробити. В попередньому відео я показував, як я її проводжу. Хто не бачив, можете зайти на канал і переглянути відео про літню стрижку. Ось так. Зараз почалися трошки у нас дощі. І я якраз вчасно їх підстриг. Після цих дощів буде гарний ріст рослин.